Всім привіт! Це буде моє друге відео, зняте українською мовою. І в ньому я хочу прочитати невеличку казку, згенеровану штучним інтелектом, про сірого кота. Мабуть, ти вже бачив, що в мене є сірий кіт. Так, саме тому сьогодні мій мікрофон вкритий. Я жуткую, це зроблено не з кота. Як ти розумієш, я мушу звідкись читати цю казку, тому я буду дивитись в телефон за зміст та помилки, які написані штучним інтелектом. Я не відповідаю, тому був у маленькому містечку сірий кіт. Він був найголоднішим котом на всю околицю. Щодня, коли люди сідали за стіл, кіт витащив свої гострі кігті і крадькома підкрадався до них, щоб схопити шматочок смачної їжі. Але хазяїн завжди бачив його і гукав: «Хіба ти не втомився від своїх злодійських трюків, сірий кіт?» Одного разу, коли кіт знову намагався вкрасти кусень м'яса зі столу, він почув дивний шепіт. А з мого боку він би отримав одного ляпаса. Але це так. «Сірий кіт, я можу виконати твоє найбільше бажання», – сказав шепіт. Кіт чує шепіт. «Це дурка чи ні?» Кот здивувався і подивився навколо. Він побачив старий дерев'яний стіл, який стояв поруч ним. «Це ти говориш, стіл?» – запитав кіт. «Так, це я, чарівний стіл. Якась скатерть-самобранка. Я можу зробити тебе ситим на все життя, але тільки за однієї умови», – відповів стіл, якщо він впаде на нього небось. «Я готовий на все, щоб бути ситим», – вигукнув кіт. «Тоді ти повинен пройти через три випробування». Захопив, де це було. Мабуть, НЛО. «Я готовий на все, щоб бути ситим», – вигукнув кіт. «Тоді ти повинен пройти через три випробування. Якщо ти їх успішно пройдеш, я здійсню твоє бажання», – сказав стіл. «Три випробування за одне бажання?» До речі, як ви показуєте цифру 3? Так чи так? З задоволенням подивився і відправився на свої приходи. Перше випробування було відвідати лісову казку. Кіт повинен був знайти лісову казку і використати в неї магічний ключ. Стіл, який підбивав кота на якісь злодійства, який відкривав двері до другого випробування. Сірий кіт пішов у ліс і шукав лісову казку. Він зустрів багато різних тварин, йому допомагали. Він зустрів веселого заєцька, який показав йому дорогу, і мудрого сову, яка розповіла йому, як знайти казку. Нарешті кіт знайшов лісову казку і викрив магічний ключ. Друге випробування було пройти вогняний лабіринт. Котики та вогонь – це не дуже комбінація. Повинен був знайти вихід із лабіринту, використовуючи магічний ключ. Вогняний лабіринт був повний пасток і загадок, але кіт не зупинявся. Він використовував свій гострий розум і знання, які він отримав від мудрої сови, щоб пройти кожну перешкоду. Нарешті він знайшов вихід і вийшов з лабіринту. «Кіт, де ти знайшов ту мою мудру сову?» «Це я, твоя мудра сова, повинна бути». Останнє випробування було знайти скарбницю щастя. Це, небудь, той котячий корм, який я купив 10 кіло. Кіт повинен був знайти скарбницю і принести назад трохи щастя для всіх тварин і містечку. Кіт
бродив по горах і долинах, шукавши скарбницю. Він зустрівся з добрим драконом, який показав йому дорогу, і магічним ельфом, який дав йому поради, як знайти скарбницю. Нарешті кіт знайшов скарбницю щастя і приніс назад трохи щастя для всіх. Та ні, це однозначно казка не про мого кота, бо він такий, що ні з ким не ділиться. Повернувшись до чарівного столу, сірий кіт був втомлений, але щасливий. «Ти прийшов усі випробування», – сказав сірий кіт. «Тепер я здійсню твоє бажання», – сказав стіл. «Дякую тобі, чарівний стіл, а я більше не хочу бути холодним. Я хочу, щоб усі тварини у містечку завжди мали достатньо їжі», – сказав кіт. Чарівний стіл посміхнувся і здійснив бажання кота. Відтоді усі тварини в містечку мали достатньо їжі. Ніхто не був голодний. Сірий кіт став героєм містечка і навчився, що ділитися їжею з іншими – це найкращий спосіб бути ситим і щасливим. Він більше не краде їжі зі столу, але завжди допомагає іншим тваринам знайти смачну їжу. Тобто ти став сутенером. Сутенером, мабуть. Я зрозумів, сам не краде таки. Бачу, там на столі мені потрібно, а мама. І так зробили містечко щасливішим і добрішим місцем для всіх. Трохи дуже банально. Не дуже цікаво.